Три дні на Закарпатті буде сонячна та суха погода. Ці дні в області переважатиме антициклон – підвищений тиск. Проте вже суботи варто очікувати незначних опадів. Дожди почнуться тільки к вечору 7-го, вторая половина дня, 8-го, 9-го. До якого часу орієнтовно? До 13-го. Значить, тут беремо період з 8-го по 13-го. По області будуть дожди, інтенсивність різна. Пока я вижу, что нагрузка достаточно большая будет в день 8 и в день 9. Максимальна температура найближчої доби протримається на рівні 25 градусів вище нуля. Діставати теплі речі поки що зарано, адже вже 6 вересня синоптики прогнозують температуру повітря на рівні 27 градусів тепла. Фронтальна зона, от вона туди перемістилась. Тут, к сожалению, радаров нет, но мы видим, что она ушла на центр и на восток Украины. С 4 на 5 будет самая прохладная. Общая температура ночью 7-12, а в горах, возможно, где-то 3-5 тепла. 6-7 ночные температуры в пределах 8-13, дневные 21-26, 22-27, то есть чуть-чуть прогрев за счет солнца. Небезпечних явищ в області не очікується. Тільки вранці невеликий туман. Подекуди ще залишається пожежна небезпека 5-го рівня.